вітання в ефірі. Тема дня – про зміни в новій українській школі, зарплати освітян, а також про зменшення кількості шкіл та вчителів. Про це сьогодні говоримо із нашою гостею, а це Ольга Хома, начальниця управління освіти та науки Тернопільської облдержадміністрації. Я вас вітаю. Вітаю. Буквально на днях наша міністерка Ганна Новосад трохи ошелешила своєю заявою про те, що виявляється в нас в Україні забагато вчителів. Чи можете ви роз'яснити, що вона мала на увазі, і дати якесь більше пояснення розуміння цього факту? Що забагато? По кількості забагато? Забагато в розрахунку на учнів? Дивіться, я не можу трактувати слова міністерки освіти і науки України Ганни Новосад. Я можу говорити свого бачення, те, що є на території нашої Тернопільської області і конкретно про те місце, де я працюю, так, і які проблеми і перспективи є саме для нашої Тернопільської області. Якщо ми говоритимемо про самих педагогічних працівників, можу говорити з однієї сторони, що у нас проблема з педагогічними кадрами, адже велика кількість тих чи інших предметів на сьогоднішній час не забезпечені саме педагогічними працівниками. Тобто кадровий голод хороших педагогічних працівників є, і він існує. Але хочу наголосити, якісних педагогічних працівників, ті, які надають якісні освітні послуги. Тобто кількісно в нас забагато вчителів, а якісно замало? Міністерство освіти чому трактує, що кількість педагогічних працівників є завеликою на ту кількість саме дітей, яка навчається у навчальних закладах? Якщо ми говоритимемо конкретно про нашу Тернопільську область, і карту Міністерства фінансів, які говорять про наповнюваність класів і саме педагогічних працівників, яка навчається, то можу говорити про те, що, на жаль, Тернопільська область має найнижчу наповнюваність класів на території України. Наповнюваність класів становить у міській місцевості, тобто ми говоримо про міста обласного значення, про районні центри, які мають статус міста, про те, що наповнюваність у таких містах, містечках становить приблизно від 21 до 23 учнів наповнюваність класу. А якщо ми говоримо про сільську місцевість, то, на жаль, наповнюваність класу становить 6,5 учнів. Це є дуже низький відсоток. І саме, я думаю, про це міністерка освіти говорила, що на одного вчителя дуже низька кількість дітей. Тобто вчитель навчає у сільській місцевості 6,5 учнів, коли ми говоримо про місто, де в середньому 21-23 учнів припадає на одного педагогічного працівника. А якщо говорити про всю Україну, то за даними міністерства 19% малокомплектних шкіл по всій Україні. Якщо говорити про Тернопільську область, в 2017 році в нас було 182, зараз 118 малокомплектних шкіл. Виправте, якщо я маю десь неточні дані. А яка ситуація, що чекає ці малокомплектні школи, які є на сьогодні, в наступному році? Так, ви праві. На сьогоднішній час у нас 118 закладів, малокомплектних закладів. Але ми маємо розуміти і той момент, що як визначається малокомплектність навчального закладу. Ми говоримо про перший ступінь, тобто від 1 по 4 клас, коли у школі навчається менше 10 учнів. Якщо ми говоримо про навчальні заклади 1-2 ступеня, це заклади, де навчається менше 40 учнів. І про заклади 1-3 ступенів, де навчається менше 100 учнів. Це вважається на сьогоднішній час малокомплектними навчальними закладами. Але хочу зазначити, що як Міністерство фінансів і як Міністерство освіти і науки не розглядає навчальних закладів 1-го ступеня з будь-якою наповнюваністю класів за рахунок того, що школа 1-го ступеня має бути якомога наближено до місця дитини, проживання. Так, до місця її проживання. А уже ми говоримо про навчальні заклади 1-го, 2-го чи 1-го, 3-го рівня, де вже має бути відповідний контингент учнів. І ми неодноразово навіть з вами говорили про те, що чим більший колектив, тим успішність дітей краща.
Але, на жаль, я можу говорити на території Тернопільської області, чомусь місцеві органи влади трішки по-іншому до цього відносяться і не роблять пониження навчальних закладів, які є малокомплектними, наприклад, 1-3 ступеня, де є менше 100 дітей, і понизити у ступінь 1-2, де є певна оптимізація, а в першу чергу чомусь звертаються до навчальних закладів 1 ступеня. Тому я вважаю, що місцеві органи влади в першу чергу мали би звертати увагу на навчальні заклади 1-2 і 1-3 рівня, але аж ніяк не закривати навчальні заклади, які є 1 ступеня. Це те, що мало би бути в пріоритеті, і початкові школи мали би фактично бути у кожному селі, де є хоча б одна дитина. Ви знаєте, навіть недавно прочитала пост про те, що в Японії потяг їде і забирає одну дитину до навчального закладу, тому що їй потрібно навчатися. Так само і у нас повинен бути пріоритет початкової школи, що початкова ланка має бути, власне, ближче до проживання дитини. Скажіть, яке бачення на наступний рік? Чи сформована якась чи мережа, чи якась оптимізація цих закладів, які в нас є на сьогодні? Яке бачення стосовно опорних шкіл? Тобто, наскільки вони мають взяти на себе навантаження в наступному році по забезпеченню освіти? Я думаю, що всі чули про те, що як і міністерство, профільні міністерства і Кабмін для розгляду подав обласним державним адміністраціям мережу усіх як соціальних об'єктів, так і що стосується іншої інфраструктури. Це стосується і, скажімо, пожежних частин, які би мали бути на території Тернопільської області чи об'єднаних територіальних громад. Хочу зазначити, що це і стосується системи освіти, тобто дошкільних закладів, закладів загальносередньої освіти, позашкільних закладів, професійно-технічних закладів, які є на території Тернопільської області. Якщо ми говоритимемо про дошкільні заклади, то хочу сказати, що у перспективній мережі їх збільшується для того, щоб усі діти дошкільного віку могли бути охоплені саме вихованням або, як ми кажемо, дошкільною освітою. Якщо перспективна мережа показує нове будівництво дошкільних закладів, показує створення додаткових груп у дошкільних закладах, які існують на сьогоднішній час, то можу говорити про те, що за декілька років черга, яка існує у місті Тернополі, яка існує у інших містечках, буде зменшена або взагалі ліквідується. Ми маємо говорити в першу чергу про охоплення дошкільною освітою дітей від 3 років. Я розумію, що є батьки, які хочуть своїх діток віддати швидше до дошкільного закладу, як у 3 роки, але політика держави про те, що діти від 3 років обов'язково мають бути охоплені дошкільною освітою. Оскільки ми згадали про дошкільну освіту, я анонсую 5 грудня, так буде, чи 6 грудня в Тернополі 5-го. Консультація, ініційована Міністерством освіти і науки, так, стосовно реформи дошкільної освіти. А тобто туди будуть залучені і батьки. Так. І можуть тернополяни прийти і там також висловитись, правильно чи ні? Ну, як ви знаєте, це буде виглядати? Чи можна запропонувати зараз людям долучитися до висловлення власних думок? Я не готова говорити, чи усі батьки будуть мати можливість відвідати даний захід. Адже ми розуміємо, що участь або проведення такого семінару, який організовує Міністерство науки і освіти, то є ряд областей, це перше. І друге, що є визначена певна квота як вихователів, як керівників дошкільних закладів, управлінців і також батьків. Тому будуть певні запрошення. В першу чергу зрозуміло, що управління освіти такий лист направило на управління освіти і науки міста Тернополя, адже це найбільш актуальне питання, бо тут найбільше дошкільних садків і є певна проблематика так дошкільних садків, адже батьки від 0 до 3 років також хочуть, щоб їхні діти відвідували дошкільний сад. Зарплата буде одною з головних таких кейсів, питань, які будуть обговорюватися чи ні? В першу чергу, наскільки мені відомо, буде обговорюватися питання саме реформування дошкільної освіти.
Хоча я можу сказати і про те, що дошкільна освіта не на такому поганому рівні, як би комусь здавалося. Направду, вихователі у дошкільних садках працюють досить відповідально, бо мають можливість спостерігати на досвіді свого сина, так, який відвідує садок. І можу говорити про те, що місцеві органи влади також десь зараз поставили в пріоритет дошкільну освіту, розуміючи, що велика кількість батьків має бажання того, щоб діти відвідували дошкільний заклад. Так, в нас є проблема дошкільних закладів відносно харчування, бо місцеві органи влади недостатньо виділяють кошти щодо забезпечення дітей харчуванням. І, напевно, що велика кількість коштів падає саме на плечі батькам. Ну, і є певна проблема з самою якістю харчування, так, про що згадав так, навіть прем'єр-міністр. Так. Трохи повернемося до середньої освіти. 29 жовтня і 14 листопада вчителі виходили під Верховну Раду із протестами. Я пропоную зараз передивитися, переглянути сюжет і пригадати, що вимагали вчителі. Зняття всіх надбавок за класне керівництво, за перевірку зошитів, за оплату кабінетів, а найголовніше – це за стаж педагогічної праці. Олександра Соляр, вчителька однієї зі шкіл Тернопільщини, приїхала до Києва виступати проти поправок до закону про загальну середню освіту, що запропонували у партії «Голос». Відповідно до них, вчителі не отримуватимуть надбавок за додаткову роботу, як то класне керівництво чи перевірка зошитів. Без надбавок? 5 тисяч. А з надбавками? Якщо за надбавки, то до 7 тисяч виходить. Невдоволені мітингарі пропозицією запровадити 40-годинний робочий тиждень. Вчитель має мати вільний час для того, щоб підготуватися до наступних уроків, до наступних якихось свят шкільних, які вчитель теж проводить на сьогодні. Проти цієї норми виступила і міністр освіти та науки. На тепер, відповідно до трудового законодавства, вчителі належать до категорії працівників, які мають скорочений робочий час – 36 годин на тиждень. З них тільки 18 годин обов'язково відводяться для навчального процесу. Решта 18 – це підготовка до уроків та олімпіад, класні години та перевірки зошитів. Інна Совсун – нардепка від партії «Голос» та член профільного комітету. Ось як пояснює саме цю зміну. Наша мета цією правкою було чесно визнати весь обсяг роботи, який вчителі виконують. Нам не йдеться про те, щоб збільшити кількість уроків, які вони читають. Але ми хочемо чесно сказати, що вчителі працюють більше, ніж 18 годин, які вони відчитують уроки. Та, що вчителі насправді готуються до уроків, перевіряють домашні завдання, виконують багато іншої роботи. Так, за словами Совсун, головна мета – збільшити зарплату вчителям без урахування надбавок. Каже, нині в середньому освітяни мають 7300 гривень. Вони ж пропонують 8 тисяч. І це для тих, хто тільки прийшов працювати до школи після університету. Водночас голова комітету Сергій Бабак каже, поки що до пропозиції «Голосу» не дійшли. Втім, і підтримувати їх не буде. Ми послідовно виступали і виступаємо за те, щоб піднімати заробітні плати вчителям. Мені не подобається, в принципі, система надбавок як така. Але потрібно запропонувати щось інше. Я не проти відмінити всі надбавки, як коли вчитель буде отримувати достойну заробітну плату. В будь-якому разі наша задача зробити комітетом таким чином, щоб вчителі, не дай Боже, борони Боже, щоб вони не почали отримувати менше. До мітингарів з Верховної Ради вийшов очільник «Голосу» Святослав Вакарчук. Я особисто виступаю перше за те, щоб нарешті зарплата вчителів відповідала закону і Конституції. Під час його промови освітяни вигукують «ганьба» і обіцяють, якщо поправки підтримають, знову вийдуть на протести. Отже, ми побачили проблему і вимоги, які ставили вчителі. Це йдеться в першу чергу про зміни до закону про середню освіту, і, зокрема, стосується цієї надбавок. А яка ваша позиція стосовно цього? Наскільки ви підтримуєте ці зміни і в якій частині? Зокрема, і про 40 годин, і робочий тиждень. Перше, що хочу сказати, дійсно, у нас на часі є прийняття закону про загальну середню освіту. Адже всі прекрасно розуміємо, що закон про освіту прийнятий уже набагато швидше. І освіта перебуває в такому турбулентному стані. Поясню чому. Тому що діє закон про освіту основний, так, а ми в загально-середній складовій керуємося законом про загально-середню освіту, який не відповідає
і немає тих напрямків, які є в новому законі про освіту. Тобто це ненормально і насправді усі в очікуванні саме прийняття закону про загальну середню освіту. І це є важливо, перше. Що стосується 40-годинного робочого тижня і тих протестів, де висловлюються саме педагогічні працівники. Перше, хочу говорити про те, що педагогічні працівники, направду, мали надбавки за перевірку зошитів, за класне керівництво, за виховні години. Але якщо це у сукупності взяти, тобто на загал не говорилося, що робочий день педагогічного працівника або навантаження педагогічного працівника не 18 годин, про які ми завжди з вами говоримо, а 30-годинний робочий день. Тому що в 30-годинний робочий день включається перевірка зошитів, виховна година, якщо ви класний керівник, значить ви що маєте зробити? Підготуватися, це перше. І друге, провести виховну годину з тими дітьми, де ви їх опікуєте. І багато чого іншого, що включало в оцей 30-годинний робочий день. Це також ми можемо говорити і включати сюди за ведення кабінету. Адже, я розумію, не усі, але велика кількість педагогічних працівників отримували надбавку за ведення того чи іншого кабінету. Тобто вчитель мав би приділити увагу не тільки на перерві, а й поза урочний час для цього кабінету, подивитися, що потрібно поправити, що б, можливо, додати, що потрібно оновити і багато чого іншого. Тобто робочий тиждень учителя становив 30 годин. Зараз розглядається питання щодо 40-годинного робочого тижня, але якщо ви чули саме розмову міністра освіти, то Ганна Новосад виступила проти 40-годинного робочого тижня. Тобто 30 годин ми сприймаємо нормально, і воно б могло бути, але аж ніяк не 40 годин. В обласній профспілці кажуть, що освітяни готові і далі відстоювати протестами власні права. Я пропоную ще зараз послухати коментар невеличкий. Заспокоєння в освітянському середовищі нема. Зараз продовжуються акції протесту під егідою Федерації профспілок України. Більше того, прозвучало про створення страйкового комітету. І, можливо, якщо не буде контакту між суспільством і владою, про можливу організацію всеукраїнського страйку. Якщо освітянські пропозиції до нашого галузевого законодавства, до бюджету не будуть прийняті, знову таки, до уваги, очевидно, що і профспілка працівників освіти і науки України обов'язково до цього приєднається. Мушу сказати, що, звичайно ж, є недофінансування. Те саме по місцевих бюджетах, про які ми говорили, в зв'язку з чим є затримки у виплаті заробітної плати в деяких районах, деяких громадах. Однак кількість їх цього року не є аж настільки великою. Це було в Кременецькому районі, в Монастирському районі. До заборгованості не доходить. Старається влада на місцях все-таки вжити заходів і заплатити людям за їхню роботу. Що стосується освітньої субвенції, теж вона дуже по-різному є на місцях в зв'язку з тим, що розрахунок освітньої субвенції проходить на кількість учнів. Ну і зрозуміло, в різних місцевостях, в різних закладах різна кількість учнів, відповідно різне фінансування. Загалом по області відчувається нестача освітньої субвенції, десь в розмірі близько 29 мільйонів гривень. Але більше 10 мільйонів все-таки потрібно для того, щоб вийти на кінець року без боргів перед освітянами. А чи є, можливо, у вас інформація про те, що будуть ці кошти якось дофінансовані, буде збільшена субвенція, чи це все-таки проблема на місцях? Перше, це те, що управління освіти і науки Тернопільської обласної державної адміністрації звернулося до Міністерства освіти з пропозиціями щодо надання додаткових коштів на погашення заробітної плати. Якщо проаналізувати це по Тернопільській області, то хочу сказати, де найбільш критичні такі моменти, в розмірі становиться 6,6 мільйона гривень. Після чого Міністерство освіти звернулося до Міністерства фінансів, яке переглянуло бюджети
усіх об'єднаних територіальних громад, міст обласного значення, районів, і не тільки по всій Україні, а саме і по Тернопільській області, і подало пропозиції про те, що більша частина місцевих бюджетів, які мали надходження в середньому на погашення заробітної плати своїх бюджетів, використали приблизно 17%. Усе решта пішло на розвиток чи капітальні видатки, але аж ніяк не на заробітну плату. І зобов'язало, скажімо, обласну державну адміністрацію, залишки освітньої субвенції, які склалися на рівні області, тобто по закладах, які підпорядковані саме управлінню освіти. Цьогоріч їх небагато, 4 мільйони гривень, перерозподілити між бюджетами міст обласного значення, громадами та районами на погашення заробітної плати. Зрозуміло, що ми ці кошти розподілили. Але разом з тим написали листа, що 6,6 мільйона гривень у обласному бюджеті по залишках освітньої субвенції немає. Яка ситуація з наступним роком? Бюджет вже минулого тижня прийняли. Планувалося там підняти зарплату освітянам на 9%. Приблизно 9% небагато, це майже на рівні індексації. Яка у вас інформація стосовно того, що буде профінансовано, трохи більше, в якій частині? Є якісь позитивні моменти, так, щоб завершити нашу програму вже з позитивними новинами? Якщо ми сьогодні говоримо не тільки про заробітну плату педагогічних працівників, а саме і про зміни в новій українській школі, дозвольте, я можу сказати і про те, що нова українська школа, проект нової української школи саме з покращення матеріально-технічної бази триває. Це перше і найважливіше. Далі, оновлення навчально-практичних центрів, закладів професійної освіти триває. І вчора, спілкувавшись з заступником міністра саме по профтехосвіті, Тернопільська область отримає орієнтовно 10 мільйонів гривень знову на покращення саме матеріально-технічної бази закладів професійної освіти. Але разом з тим буде і нова субвенція на розвиток опорних навчальних закладів та великих закладів на території Тернопільської області. На даний час я не готова говорити, яка це буде сума. Ми вже побачимо по перерозподілі на різні регіони і вже тоді зможемо спілкуватися, на що саме ми зможемо використати дані кошти. Разом з тим можу говорити про програму уряду, де є пропозиції для кожної області надати 5 шкіл, 5 дошкільних садків, 5 спортивних майданчиків саме на покращення інфраструктури. Це скажемо, буде пілотні проекти, так? Це не те, що пілотні проекти, це те, що ми можемо подати на нові будови або добудови, які у нас на сьогоднішній час тривають, або є довгобуди, які ми також подали. Наприклад, 25-та школа, яка знаходиться в Кутківцях, так, це є довгобуд, який не завершений, і такий проект поданий. Ми зараз очікуємо результатів саме експертної комісії, яка є створена при кабінеті міністрів, яка розглядає усі такі проекти, і вже нам, скажімо, надасть вердикт, які... Ми будемо чекати на позитивний висновок, звичайно, однозначно, правда? Однозначно. Мусимо завершувати. Дуже вам дякую, що прийшли до нас сьогодні. Я нагадаю, ми спілкувалися з Ольгою Хомою, начальницею управління освіти і науки Тернопільської облдержадміністрації. Дякую, що дивилися і слухали нас. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі «UA Тернопіль». До побачення.